програмі свята танцювальна руханка та конкурси. Сьогодні багато людей після церкви з дітками приходять на театральний майдан до головної ялинки. Тому ми для них спеціально підготували цілу низку різноманітних забав. Нам в цьому допомагає молодіжний спортивний центр. А також ми підготували сьогодні змагання традиційно по мандринках, хто скоріше їх почистить та хто скоріше їх з'їсть. Для найменших учасників провели руханку, щоб вони могли зігрітися на холоді. Далі конкурс «Хто швидше почистить і з'їсть мандарини». На сцені шестеро учасників, перед кожним 10 мандарин. Підтримуємо наших батьків! Переможницею стала Анна Гураль. У подарунок вона отримала абонемент на 10 спусків на сноутюбі. Дуже солодкий, соковиті, дуже все по руках текло. Я вирішила задати дитинство, це дуже позитивно. А ще дітки мої мене підштовхнули, сказали, мама, давай, вперед, і я все-таки пішла. Не забули й про інших учасників, їх також відзначили подарунками. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини.